Масштабні акції протесту проти продажу українських земель іноземцям тривають. На мітингу під Конституційним судом України зібрались кілька тисяч українців. Вони вимагали КСУ визнати незаконність прийнятих норм, що відкривають ринок землі для іноземців. Також протестувальники вимагали провести референдум, на якому громадяни самі обрали долю української землі. Детальніше в сюжеті. Біля Конституційного суду зібрались на мітинг представники громадських організацій, політичних сил та небайдужі для того, щоб скасувати прийняті земельні закони. Помилка, точніше закладена не помилка, а зла думка продати українську землю і бажано інвесторам і всі, щоб вони якесь ВВП збільшували, інвестиції вводили, хоча це ніколи не відзначалося на рівні добробуту українського населення. Тобто це не пов'язані речі. Ще однією вимогою є проведення референдуму, де кожен українець зможе сам вирішити майбутнє української землі. Таку ініціативу підтримало Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». По-перше, держава повністю усунута від контролю за використанням землі, від розпорядження продуктами харчування, від всього. Там прямо скасовані всі норми. В земельному кодексі, колись до того, як вони прийняли ці закони, існувала норма пряма – заборона продажу сільськогосподарської землі іноземцям. Кілька місяців тому фракція «Батьківщина» спільно з народними депутатами з інших фракцій внесли подання щодо конституційності законів про ринок землі. Адже прийняті документи дозволяють іноземцям купувати нашу землю за дуже низькими цінами. Представники «Батьківщини» переконані, що відкриття ринку землі за президентськими законами призведе до обкрадання українців. Під час економічної кризи це фактично аморальні проти закону, а всі проти народу. Ми наполягаємо на тому, щоб Конституційний суд скасував всі закони. Ми наполягаємо на проведенні референдуму, щоб запитати українського народу, чи треба продавати українську землю. При цьому нардеп зазначає, що немає нічого поганого в тому, щоб людина могла продати землю. Проте для цього держава має створити певні умови. Право купувати землю повинні мати виключно українські фермери, територіальні громади й сама держава. За словами нардепа, саме такими постулатами послуговуються всі цивілізовані країни. Сьогодні боронимо нашу землю від ворога і йдемо війни, війну. Але якщо відкрити ринок землі, навіщо воювати буде Путін з нами? У нього є чемодан безмежний з грошами. Він прийде і купить українську землю. План мається на увазі. Він буде купувати земельними депутатами. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут.